Строфа п'ята закінчення. Еге, такий як стовчик від власного скруджевого ліжка. Ліжко було скруджеве, і хата була його, але що було найприємніше, то це те, що майбутнє належало йому і що можна було ще каятися. Я спокутую минуле теперішнім і майбутнім, повторив скрудж, скопившись із ліжка. Усі три духи будуть жити в мені. О, Якове Марлею, нехай святиться Рездво. Я кажу це на колінах, так, старе Якове, на колінах. Скруч був такий зворушений, що голос його тремтів і не слухався його. Під час останньої боротьби з духом він ридав, і все обличчя його було облите слізьми. Він хотів одягтися, але руки не слухалися його. Крутили одяг, вивертали його, одягали не тим боком, рвали, м'яли його. Я не знаю, що робити, скрикнув Скрудж, сміючись і плачучи водночас, я почуваю себе легким, як пушинка, щасливим, як ангел, веселим як школяр. У мене голова крутиться, як у п'яного. Дай Боже кожному веселого Різдва, дай Боже щасливого Нового року всьому світові. О, який же я щасливий! Гопляля, гопляля, ура! Не гаючи часу, скруч послав різдвяного індика родині кречеті. Нарешті скруч убрався у свій найкращий одяг і вийшов на вулицю. Якраз тоді люди виходили гуртами з дому, зовсім так, як показував йому дух теперішнього Різдва. Заклавши руки за спину, Скрудж йшов, поглядаючи на всіх. З усмішкою. Він мав такий веселий і ласкавий вигляд, що троє чи четверо якихось добрих людей сказали йому: «Добрий день, пане, з Різдвом будьте здорові! І Скрудж потім часто казав, що ці слова були найрадіснішими, наймилішими з усіх, які він будь-коли чув. Далі скруз пішов до церкви, потім проходжувався, дивився на людей, що поспішали кудись. Привітно озивався до дітей, до старців, дивився униз у кухні, угору, на вікна і відчував, що це все сповнює його серце радістю. Ніколи ще ніяка прогулянка та й будь що інше не робила його таким щасливим. Після полудня він пішов до свого племінника. Разів із десять пройшов він повз двері поки наважився постукати. Далі таки постукав. Чи вдома ваш господар, голубонько? спитав він служницю. Славна дівчина дуже мила. «Дома, пане, де ж він, моя люба? Він, пане, в їдальні разом з панною. Я проведу вас туди, коли бажаєте. Дякую вам, він знає мене, промовив Скрудж. я вже сам собі піду. Він тихенько відхилив двері і зазирнув до їдальні. Стів був накритий серед хати дуже святково, а молоді господарі вкотре оглядали, чи все було до ладу. Фреде промовив Скрудж. Господи боже мій, крикнув Фред, хто це? Це я твій дядько Скрудж. Я прийшов на обід, можна увійти? Чи можна йому увійти? Скруч повинен був дякувати Богові, що племінник не пооривав йому рук, стискаючи їх. Щирішої зустрічі не могло й бути, племінниця привітала його теж так само щиро. І топнер теж, як прийшов, і кругленька сестра, і всі гості як поприходили що за чудовий був той вечір, які хороші забави, яка згода, яке щастя. А на другий день скруч прийшов рано у свою контору. Страх, як рано, він тільки й думав про те, щоб прийти раніше від свого писаря Боба Кречета і зловити його на запізненні. Так і сталося. Годинник вибив дев'ять, Боба немає, чверть на десяту Боба немає. Він спізнився якраз на вісімнадцять з половиною хвилин. Скрут сидів перед широко відчиненими дверима, щоб побачити, як Боб увійде у свій закамарок. Боб ще за дверима зняв шапку і шарфик і одним скоком сів на стілець. Потім почав рипіти пером так швидко, немов хотів догнати дев'яту годину. Слухайте, гукнув скрут своїм, як тільки він міг удати звичайним голосом, що це ви приходите в таку пізню пору. Вибачте мені добродію, промовив Боб, я справді спізнився. Спізнився, сказав Скрудж. Ще пак, ні, а йдіть лише сюди добродію. Це ж тільки один раз на рік благав Боб, виходячи зі свого закутка. Цього вже ніколи не буде більше пане. Я вчора трохи побавився ради свята. Ну, то я вам от що скажу, мовив скрудж. Я не хочу більше терпіти такого, як було. І через те говорив він далі, вставши зі стільця, і так штовхнувши Боба бік, що той поточився назад у свій закамарок, через те я зважив платити вам більше. Боб з переляку і подягнувся за лінійкою. У нього майнула думка оглушити лінійкою скруджа, зв'язати його, покликати на допомогу з вулиці людей. І відвезти його в дім для божевільних. З Різдвом крестовим Бобе, сказав Скрудж, зовсім поважно, тріпаючи його по плечах, дай вам Боже кращого різдва, мій любий друже, ніж ті святки, що я багато років робив вам. Я збільшу вам платню і буду старатися, щоб допомогти вашій бідній родині. Ми поговоримо про це сьогодні увечері за склянкою гарячого поншу та запаліть перше всього більший вогонь у себе в каміні. Скрудж зробив усе, що казав, навіть набагато більше, що ж до тайні Тіма, який одужав, то Скрудж став йому другим батьком. Скрудж став таким добрим другом, добрим господарем і доброю людиною, що навряд чи був другий такий у доброму старому Лондоні або в якому іншому доброму старому місті, в доброму старому світі. Дехто насміхався з тієї зміни, але Скруч. Не зважав на те, він знав, що завжди знайдуться люди охоче сміятися з усякого добра, з усього хорошого та величного, знаючи, що вони сліпці з хотів, щоб вони мружили очі від сміху, ніж від справжньої сліпоти, бо сміх набагато приємніший за сліпоту. Він і сам сміявся, і був щасливий. Після тієї пригоди скруч не бачився більше з духами, але все життя він поводився, як наказує любов до людей, уміючи одривати в себе і допомагати іншим. І про нього казали, що вже хто-хто, а скруч уміє шанувати Різдво. Дай Боже, щоб те саме можна було сказати про нас усіх. Отже, прокажемо за маленьким тайні Тімом: нехай буде над кожним з нас Боже благословення, його любов. Та ласка.